Стартовий відрізок 2-4 на користь гостей, які грали у зеленій формі. Втім, господарі завдяки киткам згори Антона Давидюка та Квентіна Петерсона з дальньої дистанції вийшли уперед 7-4. Запоріжці ближче до кінця зустрічі отримали 5-очкову перевагу 18-23. Першу 10-хвилинку запоріжці закінчили з перевагою в 1 очко 26-27. Другу чверть краще розпочали корабели 36-31. Гості у середині другої чверті вийшли уперед 38-40. Також гравець Запоріжжя Брендон Рендольф заблокував кидок Олексія Онуфрієва. Запоріжці розтягували оборону корабелів та виходили на вільні китки 44-47. Гості на велику перерву пішли з перевагою 46-47. Старт третьої чверті залишилося за запоріжцями 50-55. Гравець корабелів Олексій Адедіран заблокував кидок Брендона Рендольфа. За 2 хвилини до кінця третьої 10-хвилинки Квентін Петерсон з дальньої дистанції зрівняв рахунок 68-68. Гості закінчили третю чверть з 4-очковою перевагою 68-72. В останню 10-хвилинку господарі паркету вийшли вперед 75-74. Квентін Петерсон виділявся у цій чверті, тричі влучив з дальньої дистанції 83-76. Гості почали скорочувати своє відставання, але господарі втримали перевагу у 7 очок. У підсумку 95-88 – це 8-ма перемога з 26 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу у обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Запоріжжі – Брендон Рендольф – 20 очок і 5 результативних передач. У корабелів – Квентін Петерсон – 38 пунктів, 6 підбирань та 5 результативних передач. Запоріжжя тепер на 8-й позиції. В активі команди Валерія Плеханова 8 перемог у 26 матчах. МБК Миколаїв 7-й. Наступну гру МБК Миколаїв проведе 26 березня на виїзді проти харківських Соколів. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.